Вітаю вас. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. У Тернополі дитина віком до 1 року сама повзала на вулиці Чорновола поблизу пам'ятника Пушкіна. У цей час її мати та співмешканець матері спали у сквері на траві. 2 години тому це побачили наші журналісти і викликали поліцейських. Це фото зробили наші журналісти о 10 годині 15 хвилин. Коли прибула знімальна група, жінка почала збирати речі і тікати. Очевидиця події, 70-річна тернополянка не захотіла називати прізвище та показувати своє обличчя. Бачила, що дитина лазила по бетоні в одних таких тонесеньких колоточках. Тут же і криси, і миші бігають, і собаки пісяють. Ну хіба так можна? А мама в глибокому сні, а тато за метрів 5 теж в глибокому сні. Далі жінку з дитиною ми побачили у сквері імені Тараса Шевченка. На виклик о 10:30 приїхала патрульна поліція Тернополя. Тримала би дитину. Слава Богу, наїджена на серце. Жінку з дитиною та її співмешканця попросили прийти до головного управління Національної поліції Тернопільської області для встановлення даних осіб. Поліцейські викликали карету швидкої допомоги, щоб лікарі оглянули дитину. Мною було оглянуто дитину, яка згідно документів на даний час має мати 1 рік і 3 місяці. Ну, я не побачила, що даній дитині 1 рік і 3 місяці і до року. Стан дитини задовільний, температура 37,1. Висипання, найімовірніше, це інфекційного генезу, хоча мама говорить, що вони від покусів комарів. Я дитину маю намір доставити в інфекційне відділення міської дитячої лікарні. О 10-й годині прийшов виклик нам на службовий планшет. ПУ за вказаною адресою до годинника в центр на бульвар Шевченка. Ми побачили біля годинника осіб ромської національності, біля яких була дитина. Осіб ромської національності було доставлено в відділок ТВП, запрошено у відділок ТВП для встановлення їхніх даних. Коли ми встановили їхні дані, то на дану громадянку було відповідно складено статтю 184, частину першу. Це складається протокол, направляється до суду. Суд уже вирішує, який буде штраф за неналежне виконання батьківських обов'язків. Ми викликали швидку і далі швидка сказала, що можливо у дитини є інфекція. Дитину було доставлено у відділ швидкої у 2-ту лікарню. Соціальну і ювенальну превенцію було повідомлено. Документи перевірено, особи у розшуку не перебувають. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Дитину оглянули у лікарні. Інфекційних хвороб лікарі не виявили. Жінку із дитиною відпустили, повідомила капрал поліції Алла Ковальчук. Годину тому в приміщенні благодійного фонду «Карітас» у Тернополі дітям із малозабезпечених сімей та дітям-переселенцям вручили шкільне приладдя. Пакунки отримали 300 дітей. Наш кореспондент Анжела Шова щойно повернулася звідти. Дивіться її репортаж о 17-й годині. Зазначу, акція «Шкільний портфелик» діяла в області з 19 липня. Люди мали можливість пожертвувати кошти на шкільне приладдя або принести вживані шкільні портфелі у хорошому стані. Першими до акції цьогоріч долучилися вчителі Тернопільської 28-ї школи. Школи, які зіграли на сцені драмтеатру благодійну виставу «Міщанин Шляхтич», а всі зібрані кошти пожертвували на шкільний портфелик. Сьогодні о 9-й ранку до нас на канал зателефонував тернополянин Михайло Льондар. Чоловік розповів, що через черги до відділу реєстрації громадян за адресою Шевченка 1 протягом 3 днів не може зареєструватися. Люди займають чергу з 6-ї ранку. У відділі реєстрації громадян прийом починається о 8:30. В 7-й годині тут вже вишикувалася черга у понад 100 чоловік. Дізнаємося, чому причина такого накопичення людей. Громадян. А, Боже. Такі черги були. Приходжу вже 3-й раз, от така черга, просто неможливо пробитися, і щоб щось знати, що зробити, треба мені дитину прописати, і от не завжди є можливість чекати, тому що і робота, і різні питання.
І от приходиш, така черга, ну я не розумію, ну просто якось можна це все розподілити, по районах порозкидати, якісь паспортні столи зробити. А не так, щоб люди з маленькими дітьми, хтось на роботу, старші люди похилого віку, що вони не мають змоги стояти. Ну то я не знаю, якось мали б це все організувати інакше. Так, воно важливо. Дайте мати всі, подивіться, яке приміщення. Подивіться, яка там черга, не знаю, може 20-й, 30-й, може 40-й, тут важко сказати. А люди з 5-ї години ранку стоять. Я перший день, а люди є ще вже третій день. До 4-ї години два чоловіка лишилися, двері закрили і людина втратила день. Я приходжу сюди вже сьогодні третій день. Минулі дні я приходила в другій годині, тому що я працюю до обіду, не встигала дочекатися до кінця робочого дня. Сьогодні я прийшла в 8-й годині ранку, черга була вже на вулицях, коли приймають громадян з 9-ї. Ще чекаємо до цієї години. Виконуючи обов'язки начальника управління державної реєстрації міської ради Євгенія Береш зазначила, що ситуація з чергами до паспортного столу пов'язана з нововведенням від Міністерства освіти і науки про вступ до школи першокласників за пропискою, прийомом дошкільнят у дитсадки та періодом оформлення субсидій. Протягом літа, червень-липень, такої ситуації у нас не було. Ця ситуація склалась буквально, ну, напевно, тижня-два, максимально загострилась. У нас, зазвичай, були максимум задоволені, максимум всі були пореєстровані і реально такого навантаження не спостерігалося. У відділі реєстрації громадян реєструють 5 працівників в одному кабінеті. Кожен з них щодня обслуговує до 40 людей. Євгенія Береш розповіла, що у міській раді розглядають питання про збільшення штату спеціалістів та розширення приміщення. Зміна приміщення планується. Зараз виділяються кошти, фінансування для того, щоб вони умови були покращені. Крім того, працюємо над тим, щоб штат того відділу був збільшений для того, щоб було всім заявникам зручно. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, вчора тернополяни, жителі Козови, Коломиї та Вінниці, усього 17 осіб, написали скаргу до міської ради щодо режиму роботи паспортного столу. 22 тисячі літрів підробленого алкоголю вилучили працівники податкової міліції у підпільному цеху. Його організували на території одного із гаражних кооперативів біля Тернополя. Виробництво незаконного алкоголю було масовим, зазначив заступник начальника оперативного управління фіскальної служби області Олег Дурняк. За його словами, про це свідчить те, що організатори цеху для виготовлення алкоголю використовували 5 ємкостей об'ємом 1 тисяча літрів кожна, які обладнані гідронасосами та фільтрувальною установою. Змонтували спеціальний ліфт, за допомогою якого опускали та підіймали бочки зі спиртом та вже розфасований алкоголь. Також затримані особи займалися підробкою тютюнових виробів. Під час обшуків у цеху вилучили 13,5 тисяч пачок без акцизних марок. Це оперативне відео, яке зафіксували працівники головного управління Державної фіскальної служби під час обшуку підпільного цеху з виготовлення алкоголю. Виявлено та вилучено алкогольну продукцію в кількості 22 тисячі літрів. Дана алкогольна продукція виготовлялася в підпільному цеху з обладнанням, яке забезпечує масове виробництво. Про масове виробництво може свідчити те, що нами було виявлено 5 ємкостей об'єм, кожного об'єму 1000 літрів, також гідронасосні станції, фільтрувальні станції. Крім того, дане гаражне приміщення було замасковано під бізнес легальний надання послуг з ремонту автомобілів. Вони займалися також не тільки реалізацією алкогольної продукції, а й реалізацією тютюнових виробів. Під час слідчих дій виявлено та вилучено 13 500 пачок сигарет без марок акцизного податку, встановлення зірця різних виробників. Тут лежать такі два. Дана алкогольна продукція продавалась порядка 45-50 гривень. Приймання мінімальної ціни на сьогодні 80 гривень. Десь на 30 гривень 40 гривень.
На цю пору у мене все. Більше моя колега Ірина Терлюк розповість о 17-й годині. На все добре.